спецпакет НКУ Коміру. Футболка у нас. Завтра завтра прийду, давай. Тридцять 31 травня о 16:30 до поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що коли вони приїхали на виклик в квартиру по вулиці Шевченка у Львові, вони виявили 14-річного хлопця з вогнепальним пораненням. На місці події працювала слідчо-оперативна група, а також співробітники різних служб та підрозділів поліції Львівщини. Було встановлено, що потерпілий прийшов в гості до свого однолітка. Коли вони розглядали батькову помпову рушницю, пролунав постріл, підліток отримав вогнепальне поранення та був госпіталізований. Рушницю, з якої було здійснено постріл, правоохоронці вилучили та скерували на експертне дослідження. За фактом недбалого зберігання зброї правоохоронці розпочали досудове розслідування. Наразі встановлюються усі обставини події.